У вольєрі цуценята бельгійської вівчарки Малінуа. Чотири брати і сестра народилися 7 вересня в розпліднику службових собак, який збудували на базі кінологічного центру головного управління національної поліції в Хмельницькій області. Мама дуже хорошо справилася, вона все робила сама, без роддопомоги. Цуценята родилися здорові, розвивалися не хорошо, молочко в неї було, розвивалося по віку. До народження доля щенят була визначена – вони нестимуть службу. Ця порода собак відповідає такій роботі, розповів начальник кінологічного центру головного управління Нацполіції в області Олексій Дяк. Вона більш енергійна за вівчарок, більш рухлива, гарно показує себе в роботі, як в слідовій роботі, так і в спеціальних напрямках служби. І на затримання дуже хороші вони дуже рухливі. Щенята поки не мають кличок, їх їм дадуть кінологи, які працюватимуть із ними в майбутньому. Невдовзі цуценята поїдуть до тих областей України, які потребують службових собак. Для цього, розповів Олексій Дяк, і збудували розплідник. Для народження і розвитку щенят, каже, тут створили всі умови. Тут знаходиться 10 роділок, 2 вигула для щенків, 2 ізолятора і медичний пункт. Тут камери, тепло. Все регулюється, і ми все можемо контролювати і бачити. Має досвід дресирування бельгійської вівчарки Малінуа кінологиня Інна Герасимова. Розповіла, собака цієї породи – гарний компаньйон, який не терпить домінування. Та перш ніж розпочати заняття з цуциком, каже, з ним треба налагодити контакт. Цілуєш? Цілуєш мене, да? В такому віці з ними потрібно грати, щоб він привикав до кінолога, полюбив. За словами Інни Герасимової, коли братися за дресирування, залежить від собаки. Десь півроку можна почати дресирування, але це залежить від самого цуценя, на що він здібний. Основні команди – це команда поруч, яку одна із перших розучує кінолог зі своєю собакою. Потім сидіти, лежати, стояти, а вже десь в 9 місяців ми починаємо дресирувати із спеціального курсу дресирування. Перед тим, як відправити цуценят на навчання і несення служби, на них чекають медичні процедури в Хмельницькому. З трьохнедільного віку проводилися протипаразитарні обробки. Проводиться декілька раз, тому що для подальшого щеплення, щоб була сильна імунна система, щоб не було паразитів в організмі, це обов'язково. З 2-місячного віку починаємо комплексні щеплення від інфекційних захворювань. Де саме нестимуть служби хмельницькі щенята, поки невідомо. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.